Life майже п'яту частину. Військовий конфлікт сучасно на світі, на жаль, не рідкість. Тому увагу представників з усього світу привертають проблеми, з якими стикаються військовослужбовці під час або після військової служби. Так, наприклад, Департамент у справ ветеранів австралійського уряду представив наукове дослідження, котре підкреслює найвагоміші з точки зору ветеранів проблеми в процесі переходу до цивільного життя.